Що в Україні, пані та панове? Я думаю, що у вас сьогодні всіх прекрасний настрій, хоч ми будемо говорити про дуже погане слово. Слово, в принципі, непогане. Реалія тупа. Філологи – це як хірурги. Вони мають досліджувати не лише оранжерейні квіточки, а також і бур'яни. А бур'яни бувають всякі. Отже, якщо би наш інформаційний простір так рясно не поширив однієї дикої інформації, яка сталася з якимсь співцом, прізвище якого я вимовити не можу, то, напевно, я би не звернула увагу на це слово. А цей протианглізм, чи цей англізм, радше американізм, звучить так. Coming out. Той півець, який вимовив це слово, написав десь таку річ. Мій офіційний coming out, чуєте? Бо якщо він вже здійснює цей камінг-аут, це автоматично означає, що це офіційно. Тобто масло масляне. Але ж воно тупе, воно щось ляпає, якесь англійське слово почуло, чи американське, і вивергає його. І не розуміє, що сказати офіційний камінг-аут – це все одно, що сказати потенційна можливість, народний фольклор і вільна вакансія. Ну, але що дурним говорити? Який відбувся зі сцени, було вирізано з прямого ефіру каналу М1. Боже, які мудрі на каналі М1, що всяку мерзоту вирізають. Мої відео і досі не завантажують на YouTube. І все через те, що я показав свою сутність. Ну, про сутність цього чоловіка нам не йдеться. Нам йдеться про еволюцію цього слова і чи є сенс в українській мові це слово вживати, яке є, як покажемо далі, новітнім американізмом у нашій мові. І це слово відображає стан моралі в ейфорійній у нашій свідомості Європі і Америці, які сунуть до нас чорною хмарою, а наші придури летять на це, як нічні метелики на світло, тому що самі собою є одноденками, а не тими, які представляють сильну і закорінену націю. Власне, такі одноденки і вживатимуть такі слова, а одноденки засоби масової інформації будуть їх поширювати. Бо жоден засіб масової інформації, який себе шанує і має гідність, навіть не торкатиметься такого маразму, як оце той, що написав про це в себе десь там, не знаю де. Отже, що зробив цей недопівець на сцені, щоб ви зрозуміли суть того камін-ауту? Він публічно задовольнив свою потребу в цілуванні одночасно з різностатевими істотами. Так, даруйте, що в цій ситуації мені складно назвати їх і чоловіком, і жінкою, дуже складно назвати їх панем і панею. Це, направду, в такому випадку просто двоногі істоти. Тому що аристократична і шляхетна людина публічно таких речей не робить. Тому що є сфера, яка має бути закрита від всіх, за дверима. А тут coming out. Власне, out вказує на те, що це вийшло за межі дверей і свідчить про твою безкультурність, м'яко кажучи. А тепер конкретно, шановне панство, до філології, себто невинного життя цього слова, яке тепер взяли собі на озброєння відповідна категорія людей. А слово – це всього-навсього, наголошую, фонетична оболонка наших з вами почуттів, наших з вами смислів і, врешті-решт, наших з вами дій. Отже, в англійській мові первісно coming out, до речі, пишеться через дефіс, це вихід у світ. Це розкішне слово «дебют». А «дебют» – це французьке. А якщо французьке, отже, воно латинське. Але англійці створили собі своє слово «coming out». Вийшла у світ – це дебют. І надзвичайно романтично – це перший бал. Це ж треба, щоб це слово згодом було так спохаплено. Словник Сполучених Штатів Америки розширює уже значення цього слова на відміну від первісного функціювання його в англійській мові. І що ж каже словник в Америці, в Сполучених Штатах Америки? Тобто фіксує його вже як американізм. Це рух або перехід від перебування всередині місця або держави до перебування поза ним, тобто вийти за межі. На це вказує out – прийменник. Виникнення або розвиток від прихованої до видимої стадії. Ще раз наголошую, є речі в нашому житті, які не мають бути видимі, і якщо ми культурні.
Раніше також проїзд з місця якогось, але застаріли. Друге – процес офіційного вступу в суспільстві молодою жінкою. Це те, що в англійській мові – вихід на свій перший бал. А тепер переходимо до цього значення, яке і наші засоби масової інформації тупо розтиражували, так начебто це відбулася якась знаменна подія у світі. Про добре вони не скажуть, і не напишуть, і не розтиражують. Коли щось дурне, брудне і блюзнірське, то хавкати і гавкати буде кожен. Отже, сленгове серед гомосексуальних чоловіків та жінок діє чи факт набуття соціальної чи сексуальної активності в гомосексуальних колах, усвідомлення того, що людина гомосексуальна. Ну, захотілося їм це показати, співчуваю. Четверте. Дія чи факт відкритого визнання чи декларування свого гомосексуалізму. Це, власне, те, в якому значенні ми це слово і аналізуємо. Ймовірно, слово «coming out» вийшло за межі сленгового значення з цього гомосередовища у 1869 року, коли його вперше запропонував, увага, дуже цікаво, як різновид концепції емансипації, тобто як термін, німецький адвокат, журналіст і захисник прав так званих сексуальних меншостей Карл Гейнріх Ульрихс. Тобто це процес добровільного і усвідомленого визнання людиною себе такою, що належить до цього ЛГБТ. Проте роль терміна, що нам дуже цікаво, звісно, філологічно, роль терміна – це слово посіло щойно в 50-х роках 20-го століття завдяки американському психологові на прізвище Евелін Гукер. Жодною мірою не Хукер, тому що у вмові джерелі у її прізвищі ми маємо H. Звісно, що москалі передають її прізвище як Хукер, бо вони не мають Г. А ми маємо передавати прізвище цієї пані як Гукер, яка досліджувала ось таке – адаптованість відкрито гомосексуальних чоловіків. Співчуваю їй. Як вона могла це досліджувати? Собі цього не уявляю. Але вона, власне, ствердила таку річ, яка для нас, філологів, важлива. Нерідко дебют, увага, знову ж таки, це саме слово дебют, яке є в англійському словнику і перекладному англо-українському. Дебют або, поточнює вона, coming out, як називають його гомосексуали. Тобто гомосексуали поцупили це слово, надали цьому слову свого значення, і таким чином воно набуло додаткової семи. Нерідко дебют людини, впевненої у своїй гомосексуальності, але яка боролася із цим відчуттям, відбувається тоді, коли вона вперше публічно ідентифікує себе таким, у присутності інших таких же ж, що з'являються в якомусь там їхньому барі. Отже, шановне панство, проте, як часто буває у наших незакорінених, бо перекотиполе, бо ніщо, у наших незакорінених і примітивних середовищах, це слово починають вживати в абсолютно недоречних контекстах, надаючи йому вигадливих і невластивих значень. Наші вар'яти чи придурки, чи як їх ще назвати, договорилися до того, наприклад, coming out, я вегетаріанка, coming out, я не читала Гаррі Поттера, coming out, я ніколи не була в Парижі. Ви уявляєте рівень абсурду таких висловлювань, які заповнюють, знову ж таки, наш інформаційний простір? Тобто, скажи дурням coming out, то що вони роблять? І чоло розіб'ють. Що ж натомість маємо ми? Боже, природно, розкішно, вишукано, інтелігентно, шляхетно, аристократично, глибинно, загадково звучить це нашою мовою. Зізнаюся вам, відкриюся, прийміть мене таким, відкрию вам секрет. Чесно кажучи, не судіть суворо. Проте, чи природно лізти цілуватися на сцені, чи то до чоловіка, чи до жінки? Ні, це не природно. Шляхетні люди, увага, виходячи, замикають за собою двері. А англійське come означає приходити, приїжджати, прибувати, підходити і ще значень 10. Отже, замикають за собою двері, а не виставляють на зрище свої інтимні потреби, хоч які вони були. Отже, не віддаваймо цього слова coming out цій спільноті. Лишаємо його з таким значенням
як воно є в англійській мові. Перший бал – вихід в люди. Успіху вам і натхнення, і не будьте подібними на них.